Один український воїн загинув у зоні проведення АТО, п'ятеро поранені. За добу окупанти 17 разів атакували наші позиції. Кремлівські найманці застосовують зброю, заборонену мінськими домовленостями. З артилерії та мінометів били по Широкіному, неспокійно також біля Авдіївки, Луганського та Зайцево. За ситуацію на фронті протягом доби стежили наші кореспонденти. Володимир Михайлов розповість детальніше. Петре, доброго ранку. Хоча в зоні АТО це ранок геть недобрий. Попри зменшення кількості обстрілів серед українських армійців є втрати і поранення. Так вчора в районі Донецького Литовища неподалік населеного пункту Опитне група українських розвідників потрапила в засідку і під час боєзіткнення загинув командир розвідгрупи, грузинський доброволець Георгій Саралідзе з позивним Юрза. Ще одного армійця поранено. Загиблий Георгій Саралідзе був учасником війни в Грузії за Абхазію та Південну Осетію. А з 2015-го вже в Україні в зоні АТО захищав підступи Широкіного. Мав 4 поранення. Але цього разу вижити йому не вдалося. Зараз тіло загиблого бійця перевезло до Запоріжжя. Ще один армієць отримав поранення неподалік Авдіївки на підступах до Кам'янки. Сталося це, коли бойовики з гранатометів вгатили в українські опорники. А на приморському напрямку по Широкіному окупанти 2 години били з артустановок 122-го калібру та 120-х мінометів. Там також є поранені. Наші воїни відповідали противнику із піхотного озброєння. У результаті цього протистояння отримали поранення 3 українських військових. На Луганському напрямку російські окупаційні угруповання вночі випустили 5 мін калібру 120 мм неподалік Оріхового. Загалом за добу в штабі АТО нарахували 17 атак терористів на всіх напрямках. 13 разів українські армійці гасили вогонь ворога. Водночас під вплив бойовиків повинен був потрапити і тил Донецької області. Тут планували здійснити теракт. Про це нам повідомили в Службі безпеки України. Силовики затримали чоловіка з кілограмом вибухівки, який мав намір підірвати, цитую, об'єкт критичної інфраструктури. Однак, що саме було під загрозою, у відомстві не розкривають. До того ж, стало відомо, що в районі Синувати та Донецька помітили колони з реактивними системами залпу вогню «Град» та самохідних артустановок 122-го калібру. Вони зариваються під дорожне полотно. От, дуже сильно використовують земляні вали, мішки з піском, ящики з ґрунтом. В тому числі бетон. Дуже здорово оборудована позиція. Большое количество огневих точок. В темне время суток слышно звук роботи техніки. Такі новини у мене на сьогоднішній ранок. Петре. Дякую, Володя. Це був наш військовий кореспондент Володимир Михайлов. І ще раз дякую.